Ви готові до посади прем'єр-міністра? Ще раз, мені просто здавалося щойно це питання. Тобто я зараз, в мене є завдання, це розвивати РНБО. Тобто саме для цього мене президент призначив на цю посаду. Для нього сфера національної безпеки і оборони є важливою, дуже важливою. І оце є зараз над тим, чим я працюю. Якщо буде рішення президента стосовно якоїсь іншої посади, зокрема там прем'єр-міністра, це буде його рішення, я буду реагувати. Але наразі в мене є чим займатися. Президент сказав, що це має бути людина не з політики, гідний економіст, якого поважають на Заході. Чи є в Україні такі люди, на вашу думку? Хто гідний посади прем'єр-міністра? Ну, дивіться, давайте ми дочекаємося. У нас є такі люди, ще не вистачало достатньо таких людей насправді.